Проросійські сили хочуть відтворити Донецько-Криворізьку республіку. Напередодні мітинг з нагоди 96-ї річниці і заснування зібрав із півсотні людей. Учасники тримали плакати з написами «Ні євроколонізації», «За землю руську», «За віру православну» тощо. Активісти закликали міську і обласну владу підняти питання щодо відтворення Донецько-Криворізької республіки, а президента – щонайшвидше провести федералізацію країни. Усім охочим роздавали символічні паспорти Донецької республіки. Формально вона існувала трохи більше місяця – 1918 року. Нагадаємо, 2004 року під час Помаранчевої революції прихильники нинішнього президента Віктора Януковича заговорили про можливу федералізацію країни. Зокрема, Луганська облрада запропонувала створити Південно-Східну автономну Українську республіку і звернулася за підтримкою до Москви. За створення такої республіки висловилися і учасники з'їзду партії регіонів у Сєвєродонецьку.